в Омський завод «Літяй Нормалів» працює вже більше як 30 років. Починали з звичайних закльопок для тогочасної сільськогосподарчої техніки. Зараз виробляють бавовно-уборочні комбайни і обсталювання для атомних станцій. 135 гектарів території і більше як 20 витворчостей. У середині 80-х Омський завод «Літяй і Нормалів» будувався з розмахом, бо повинен був працювати на увесь Совєтський Союз. Після розвалу СССР ринок значно скоротився. В останні часи додалися нові проблеми. Падіння курсу валют у основних партнерів, зниження покупної здольності і, як виник, попиту на продукцію гомельчан. Компенсувати страти вирішили за кошт освоєння нової продукції, причим одразу комплектуючих для атомних станцій. Прийшлося, правда, прості шерг узгодненню і отримання необхідних сертифікатів, але на підприємстві переконаний, тут зробили правильний вибір. Освоєння производства муфт і контрагаек для строительства атомной станции Республики Беларусь. Мы на сегодняшний день освоили производство этой продукции, сертифицировали ее в Республике Беларусь и в Российской Федерации. Вот, заключили уже договора с 9 строительными организациями Республики Беларусь и Російської Федерації. Пошук нових партнерів виявив і ще одну проблему. По якості і кошті наша продукція часом вельми значно заступає заміжним аналогам. В акціонерному товаристві «Гомельбудматеріали» кажуть, що навіть на сучасному заміжному обсталюванні продукційність праці у гомельчан у 1,5-2 рази ніжей, ніж на аналогічних підприємствах той же Германії, наприклад. Серед приймаємих мір – модернізація витворчості і повищення професійного узровню роботників. Ми вже дійшли до того, що где-то можем и в первые страны Европы, такие как Австрия, такие как, допустим, Швеция, Финляндия, поставлять свою продукцию. Правда, к сожалению, мы не в больших количествах, но мы поставляем продукцию. Это говорит о том, что она сегодня высокого качества. І ще один накерунок по повищенню конкурентоздольності айчинної продукції – імпортозаміщення. Шмат які комплектуючі, як висвітляється, можна без проблем виробляти і на місцевих підприємствах. Тим більше, що їх могутності часто недозагружені. І це не єдиний плюс кооперації суб'єктів господарення, які раніше ніяк не співпрацьовували. В першу чергу, щоб знайти роботу для своїх підприємств і району, це в цілому удешевить стоїмость. Или нам привезти продукцию, образно говоря, из Минска, или все-таки у себя на территории, да, где это будет заключаться в расстоянии 3-4 километра. Те же самые затраты гораздо уменьшаются. Поэтому из этой, как из экономической, так и из внутренних интересов района, города и области, будет использоваться именно вот такая кооперация. Олег Сентеров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».